Я не і гості нашого міста. Всім привіт, я Палах. Мене звати Ігор Палах. А я Палах. Атракціон. Доброго дня всім присутнім! Я повертаюся до вас. Отак от. У мене все нормально? Ігор Палах – телеведучий, продюсер, музикант. Народився 3 лютого 1974 року в Тернополі. Вже в дитинстві біографія Ігоря відрізнялася від однолітків. Хлопчик був дуже здібний, творчий, хоч і не відмінник. Займався вільною боротьбою. Кар'єра ведучого розпочалась спонтанно. Одного разу зі своєю групою Ігор виступав на фестивалі «Рок-екзистенції». З технічних причин виступ групи затягувався. Тоді Ігор взяв ситуацію у свої руки, вийшов поспілкуватися з глядачами. Там-то в ньому і помітили неабиякий талант ведучого. Одразу ж після цього вигулькнула пропозиція про роботу на Київському радіо столиці, а в 1999 році почав працювати на телеканалі «1+1». Талановитий ведучий генерував безліч цікавих ідей. Так, одного разу створив проект «Галопом по Європах», потім виступив в якості ведучого і продюсера програми. Також вів проекти «Лабіринт» та «На свою голову». Згодом заснував компанію «Роги і копита продакшн», яка займалася створенням телепроектів. У 2003 році творчість Ігоря Палаха була відзначена 2 нагородами. На конкурсі «Тріумф» він отримав звання «Кращий ведучий», а також нагороду «Найкраща шоу-програма». Друзі, допоки ми дивилися, власне, промо-ролик до Ігоря Палаха, згадали про рінгтон, оцей останній, що звучав. Оце. Андрій, розкажи, що це за рінгтон, як він створювався? Ну, так, я причетний так само до створення цього рінгтону. Це, ми робили його з ще одним тернополянином таким, доволі на той час. Він займався музикою, це Макс Куляєв. Угу. От, він доволі робив цікаві аранжування, такі дивовижні. І, до речі, перша версія пісні «Ніжно» саме от зроблена ним. І от Ігор часто замовляв якісь такі от цікаві речі. І було завдання поставлено на те, що окрім того, що зробити звуковий сигнал для програми, так званий, то зробити його так, щоб він мав ще життя, тобто мав ноги, так зване. Mm-hmm. Є такий термін музикантів, щоб він сам себе міг типу бути самодостатнім, тобто як рінгтон запрацював. І от ми зробили отакі, от таку штуку, яку часом вже навіть пройшло багато років, я десь там їхав чи був в якомусь такому місці, де багато людей, і чую раз, якийсь рінгтончик цей та, тобто через роки він пішов. Ще хотів швиденько сказати, знаючи, що дуже мало часу зазвичай на телебаченні, не встигаєш це розповісти, що Ігор народився 3 лютого. 3-го? Так, я народився 2 лютого. Ага. У нас навіть такий був постійно в цьому сенсі зв'язок, тому що коли в мене відзначалося дні народження, святкували тату, потім одразу. Ще варто зазначити, що ми були кумами. Тобто я був хресним татом одної з донечок. Та. В нього його дві, це Юстинка і Соломія. До речі, вони приїздили в Тернопіль спеціально на відкриття зірки. Ще в нього старший синочок, це Іван. От, ну а взагалі називають Соломію цю, яку я якраз мою похресницю, називають Палах в юбці, тому що вона чи там в спідниці. Тобто, тому що вона настільки абсолютно от, перейняла та, його повністю всі якісь риси цікаві, то от в даному випадку це таке відзеркалення Ігора справжнє. Андрію, насправді будь-яка дружба в нас супроводжується різноманітними цікавими історіями. Яка історія в першу чергу в тебе постає в голові, в пам'яті, так, коли ти згадуєш про Андрію? Така весела комедна, що мабуть, варто така, розказати. Що можна розповідати. Так. Ну, ні, ну, та всім можна розповідати. Насправді, до речі, ще 2 слова швиденько хочу сказати, що саме відкриття цієї зірки, ну, це не стільки там моя заслуга, скільки заслуга великої кількості людей. Тому що для того, щоб зробити подібну роду річ, треба сконсолідувати навколо себе людей. Це і громадські організації, це ветерани-патріоти, і Автомайдан, і Антон Рекош такий, і Роман Мамонт, і Дмитро Гайдуцький. Ну, дуже багато людей, тобто, які в якийсь момент там потрібно було енна кількість документів.
І ці люди настільки швидко відгукнулися, що дякуючи, завдяки ним це все відбулося. Повертаючись до історії, історій було безліч, тому що Ігор – це взагалі була історія. Тобто Ігору достатньо було прокинутися, і вранці вже народжувалося 250 історій. Одна з них була, що він, ну, насправді в Києві, щоб ніхто не думав, що от поїхали в Київ, там було все готово, там насправді дуже складно. Це жахливо було. Ми часом в місяць могли змінювати по 2-3 квартири. Там, для того, щоб ми постійно переїжджали, але кожен мав якісь певні свої здобутки, наприклад, наприклад, Шура Гера, бувший учасник гурту «Скребін», з яким ми часом знімали разом квартиру, то він, коли переїздив, то він мав пакет і 2 плакати «Депеш Мод». Це все його, типу, здобутки та були. А в мене якісь постійно якісь там квіти, якісь пральні машинки, там якісь тумбочки, якісь телевізор. Ну, квіти, це жах, насправді. І я постійно просив там друзів, ну, зокрема, от в одна з історій, я попросив Ігора, щоб він мені допоміг. Ми там півдня це все пакували в автобуси. Я вже так зайшов, кинув оком, думаю, ну, все, супер, відправив того шофера. Вийшли перепалити, я ще тоді палив на балкон. І я так заходжу, виходжу, бачу, там стоїть 2 мішка цукру, які я забув, абсолютно вилетіло з голови, і такі кульки лишилися англійські у формі сердечок. Ну, не викинеш ж добро, та? І от десь другого дня на ночі ми з тими кульками, з сердечками і з цукром йдемо, і скучив біліці, така: «Доброго вечора, хлопці». Ну і справді, ну, ми могли б дійсно, без, там багато не треба, щоб тобі пришили якісь шипини. Там, тобто на той час, можливо, було... Абсолютно все. Ну і дякуючи тому, що в Ігора була так звана картка перепустка з 1+1, то це нам спасло життя. Ще така смішна була історія, пов'язана з Ігором, що Ігор, ну, не було грошей, до речі, він працював на радіо «Столиця». І, ну, якщо й були вони мінімально, то він щось завжди купував подарунки, він завжди робив всім це. І в кінцевому результаті, постфактум, коли вже треба було повертатися в Тернопіль, він так захотів дуже біляша на цьому, на вокзалі. Він підійшов до тої бабці, там наскрив якісь 75 копійок чи скільки, там дав їй ці гроші. Каже: «Знаєш, синок, в мене папірця нема». Він так по кишені грець, якийсь папірець знайшов, обмотав, з'їв, що ходив, щось там читав, ну, тому що там 2-3 години там до потягу. І вже коли приїхав, підійшов потяг, він до білета раз, і виявилося, що цей папірець – це був його білет. І він давай бігати по всьому вокзалу, перевертати мусор, причому не знаючи ж, де це. Ну, тобто Ігор – це була суцільна, і така, суцільна пригода, суцільна пригода, історія. Та. Ну, але попри це все, це неймовірно був мега-талановитий. Тобто це неймовірно креативна людина, яка насправді, якщо взяти там ту ж саму формулу «Галопом по Європам», це ж не так все візуально ніби здається. Та? Там така складна схема, типу, цих всіх різноманітних типу формул, типу, як це все, і в кінці, щоб вийти на цю формулу і поїхати, це ж це взагалі. Власне, мені от щодо його унікальності, це людина, яка фонтанувала ідеї, і більше того, могла ці ідеї, як досвідчений якийсь режисер, пропланувати і втілити. О, ну от режисером якраз в цій всій історії був Іван Ясній, наш тернополянин, дуже відомий режисер вже по фільмах, так званому фільму документальному «Міф» про Василя Сліпака. Такі, він добровольці Божої чоти, багато робіт таких цікавих. Та. І от знову ж таки, ще один тернополянин, який вони скооперувалися собі. І отак до останнього дня вони працювали в тому такому супертандемі. Вони з одного слова фактично розумілися. І всі проекти, той же проект на всю голову, це мега складний проект. Тобто вони прораховували такі дрібниці. Це, по-перше, був найякісніший проект україномовний на той час. Взагалі, мені здається, можливо, навіть і на цей час. І ще дуже один важливий момент. Мало хто знає, що офіційно встановили жовто-блакитний прапор якраз в День Незалежності. Це, там є офіційні люди, які на офіційну будову, а одне неофіційно тут на театральному майдані встановив саме Ігор Пелик. Тобто вони з хлопцями десь між домами там замісили трохи бетону, зійшли і поставили, типу, цей, поставили прапор. Тобто такий от ще цікавий момент.
Ми, зрештою, згадали трішечки в нашому промо-ролику про те, як Андрій став ведучим, так, Ігор став ведучим, про те, що виникла ситуація під час концерту. Як легко йому було реалізувати себе в Києві? Які труднощі були під час такої творчої реалізації? Можливо, це дасть якісь певні поради тим людям, які теж планують трішечки свою кар'єру продовжувати в столиці? Можливо, щось підкаже? Ну, насправді, в Ігора дуже складний шлях. Дуже складний, тому що він, починаючи з Тернополя, до речі, в Тернополі його, скажімо, там навіть не визнавали. Андрію, переб'ю тебе. Чи можеш сказати, що в Тернополі йому було тісно? Йому не було тісно, йому не давали можливості працювати. Тобто з нього сміялися більшість там, хтось його... Нас, це взагалі така вже є традиція в Тернополі. Так, абсолютно такий. Вірно. Тому що свого не, ну, це наш там і тому подібне. Типу, от зневага йде давно вже. І от він перший, можливо, один з небагатьох, хто пережив, типу, таке відношення до себе. Тобто він відчув просто, він не поїхав в Київ, тому що йому чи маленький там, та, він просто від безвиході. Тому що наразі йому просто казали, що так його, типу, манера, це не формат, оці всі його, треба бути сидіти тихенько, а тоді ж як було. Академічним таким, академічно, так, має бути, ззаді має бути рушник, має бути портрет, свічка, ну, такі от якісь дурні, смішні речі. Так, він просто, йому тут, він не знав, куди себе діти. І він поїхав в Київ, і це теж справа випадку, він познайомився з Сашою Лозинською, яка потім стала його дружиною. Він прийшов на проби проєкту «На всю голову». І він настільки успішно зайшов, що причому там же ж не прості якісь там сидять люди. Тобто продюсери взагалі були шоковані, що є такий чоловік. І він просто моментально зайшов, розрізав той, просто змінив всі абсолютно формати, стереотипи і формати. Та. Це, направду, дуже круто. І через те ми сьогодні говоримо про Ігоря Пелиха, бо неординарна особистість. І не дарма ми говоримо з тобою, бо ти, як ніхто, був постійно поруч з ним. Скільки часу тривала ваша дружба? Ну, тривало. Ми ще розпочали з ним в далеких 80-х роках. До речі, ми познайомилися дуже смішно. Я грав тоді на бас-гітарі. Ага. Типу, ну, ми там на якісь були місцеві завжди якісь групи, гурти. Це був гурт «Чорний мандрівник». Ігор був керівником, ага, так, і головним вокалістом гурту. І, а я грав собі на гітарі. Бас-гітарі, насправді, ну, в моєму розумінні тоді здавалося, що це не дуже складно. Я собі там пум-пум-пум-пум-пум, поки хтось там хлопці вигравали якісь там кренделябри. І це. І черговий раз вони там пішли на палити, а я собі взяв, звичайно, шестиструнну гітару і заспівав якусь пісню. Вони забігають такі, хто це співає? Хто видався з вами? Так, я кажу, та я. А ну зараз ще раз заграю. Я заграв, і після того Ігор вже став басистом. А я став головним вокалістом і керівником групи. Це початок вашого... Ну, початок такої, так, дружби. До речі, мало хто знає, але в збутках музичних Ігора є така пісня, як називається «У Ігорі роман цвіте». Це дуже красива пісня, всі думають, що це народна пісня, тому що, ну, ми її так зробили, типу, адаптували. Ми адаптували швидку руч, тому що в учбовому закладі, де я вчився, треба було... Там якийсь був вечір, захід. Дуже захід, та. І треба було підготувати якусь красиву пісню. І от ми розклали з Ігором на два голоси, дуже красиво. До речі, цю пісню зараз і Моторола співає, і Пікардійська терція. Ну, вона дивовижно красива. Тобто помилково Ігор... вважаєш, що це народна, але це авторська? Ні, це пісня Тараса Григоровича, це вірш був Тараса Григоровича Шевченка, який ми просто, Ігор зробив музику, ми її просто красиво адаптували, розклали. Ну, і от з голосами, до речі, в тому фільмі «Галопом на всю голову», який, можливо, побачать глядачі Суспільного. Та? Цієї суботи, до речі, так, друзі, ви матимете можливість переглянути власне цей фільм про Ігоря Пелиха під час, звичайно, файного ранку. Так. Так, і був такий фрагмент, ми постійно в центрі, ми там собі, як то кажуть, відпочивали постійно і дуріли в першу чергу, тому що ми завжди брали з собою типу, маленький такий рюкзачок, туди кидали провід від мікрофона і підходили до людей, там, добрий вечір, скажіть, будь ласка, ну, імітували, ніби вперше вже починали там зародки такі, ніби журналістки. Угу. Але вона була гумористична, тому що ми задавали якісь смішні питання і ледь себе стримували, щоб не сміятися, чуючи відповіді, тому що зазвичай вони були дуже смішні. От. І ми любили вже ввечері, коли так ми погралися, подуріли там в телевізорі,
ведучих. Ми заходили в якийсь під'їзд, тихенько сідали, десь знаходили гітару, знову ж таки, там друзів, і починали співати. І от ми розкладали голоси, і в Ігора був дуже, дуже високий, красивий голос, майже там до жіночого. І коли ми складали ці голоси, і хол, це ж дуже таке сприятливе місце для співу. Ти співаєш, і голос полетів, там ти його ще другим голосом обіграєш красиво. І от черговий раз ми сідаємо, і тут двері відкриваються, це вже сигнал, що треба втікати, бо зараз там, знаєш, почнуть сусіди сваритися. І черговий раз, і ми тільки раз підриватися, чоловік такий, ні-ні, хлопці, а де ті дівчата, що так красиво співали? Так, така була історія. Ну, я ж кажу, що Ігор це був генератор багатьох ідей. На найцікавіше, коли він співав от сім'єю, коли в нього сідали маленькі діточки, його дружина, вони всі вдягалися в вишивані сорочки. Ну, це так красиво було, я не знаю, такі ідилія, сімейна ідилія. Це був мій такий свого роду ідеал сім'ї. Тобто я на той час, в мене тільки був один син, от, і я постійно прагнув Ігора догнати. Але бачиш, якось так сталося за іронією долі, що цього не сталося. Ми, зрештою, згадали під час тої самої промки про нагороди, так, телевізійні, але до якої саме такої, можливо, телевізійної чи життєвої вершини йшов Ігор у своїй творчості? Я навіть не можу сказати, чи він гнався за тими нагородами, вони якось так легко йому давалися. Тобто, з одного боку легко, а з іншого, сам розумієш і знаєш, скільки багато праці це йому вартувало. Так, але я до чого веду? До того, що він якийсь вроджений був ведучий. Тобто от він виходив, він настільки керував. От я по сьогоднішній день можу провести таку паралель з існуючих на сьогоднішній день ведучих. Ну, ніхто... Я частенько буваю на концертах різноманітних. Ну, так, щоб органічно так керувати натовпом, це щось просто дивовижне. Тобто Ігор, коли виходив, він міг просто, от, якщо то правильно говорили там як в фрагменті того фільму, що якщо там музиканти не встигали щось десь підключитися, абсолютно всі паузи міг заповнити. Вони могли і не виступати, в принципі. Я скажу більше. Тобто він міг абсолютно спокійно взяти гітару, почати щось співати, і цього було б достатньо абсолютно. Про вроджені дари, таланти і про титанічну працю Ігоря Пелеха ми спілкувалися у «Файному ранку» з його другом Андрієм Підлужним, композитором, співаком, заслуженим артистом України, лідером гурту «Вставай, сонце», колишнім учасником гурту «Скрябін». Андрію, дякую тобі. Правда, не знаю, чи хтось вже знає ту інформацію, яку ми сьогодні вам подали, але я багато фактів дізнався вперше, і це, вкотре, і це вкотре підтверджує те, що настільки багато і настільки цікавого було в Ігоровому. Ну, до речі, є ж той телевізор, та, ну, він досі черговий раз його хтось головою випробував. Ну, я сподіваюся, що зірка буде кращим тренажером. Міцніше. Для того. Міцніше, прошу, запрошую будь ласка, того, хто постійно регулярно розбивав типу телевізор, будь ласка, головою спробувати тепер зірку.